А зараз іще одне цікаве знайомство. За кілька секунд до нас на зв'язок вийде український дослідник, журналіст, краєзнавець Олександр Котис. Олександр понад 17 років вивчає історію Луцька. І цікавих фактів дізнався так багато, що присвятив місту свою книжку. «Луцьк. Тисяча років життя та історії». Про всі цікавинки міста та книжки розпитаємо в самого автора. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Олександре, 17 років ви вивчаєте історію Луцька. Скільки працювали над створенням книжки? Над створенням книжки можна так і навіть казати 17 років, але насправді, якщо брати технічно, скільки вона писалася, написалася вона за півроку. Але, звичайно, для того, аби мати можливість написати її за півроку, треба було досить довгий період, це руками досліджувати інформацію, то в книжках краєзнавчих, історичних працях, то в архівах, і зробити ніби таку підготовку, а тоді вже мати можливість просто сісти це все узагальнити і за півроку написати таку невеличку книжку. Олександре, скажіть, як можна було вибрати щось таке надважливе із роботи, яка тривала 17 років? А була дуже проста ідея, власне, видавництво запропонувало таку ідею, давайте напишемо книжку, яка буде описувати все найцікавіше про Луцьк, і буде такою, щоб людина, яка ніколи в Луцьку не була, але вона прочитає цю книгу і зрозуміла про Луцьк, що це є таке за місто, якісь базові факти. І тому, виходячи з цього завдання, було вже нескладно далі підібрати. Ну, звичайно, багато чого, можливо, там є і суб'єктивного, тобто можна було б якісь інші підібрати історії, але мені здається, я туди намагався вкласти базу таку, все найцікавіше про Луцьк і написати його таким стилем, аби людина, яка ніколи там, можливо, вона і не цікавилася історичними працями, можливо, вона і таким типом літератури ніколи там не цікавилася особливо, яка ніколи не була в Луцьку, але от вона прочитає і вона зразу буде мати загальне уявлення і буде мати бажання сюди приїхати, бо це так само є дуже важливо. Пане Олександро, а що, на вашу думку, найбільше відрізняє Луцьк від інших міст України? Дивіться, я думаю, дуже така важлива річ – це те, що в 15 столітті в Луцьку відбувся з'їзд монархів. Це була досить така потужна подія, тому що на той час Луцьк був у складі Великого князівства Литовського і вважався неофіційною такою ніби південною столицею цього князівства, ну принаймні дуже важливим містом, де Великий князь Литовський Вітовт проводив і любив проводити дуже багато часу. Ну і власне в Луцьк з'їхалося багато європейських правителів для того, аби обговорити цілу низку питань. Починаючи там від економічних, культурні, політичні, торговельні, безпекові питання. Ну і, звичайно, найбільш таким питанням, найважливішим питанням цього Луцького з'їзду було питання регіональної політики Центрально-Східної Європи. Це питання про те, чи створиться нове королівство в Європі. Це мало бути Литовське королівство, і королем мав бути Вітовт, на той момент Великий князь. І правителі, гості, які приїхали до Луцька, вони тут довго радилися і все-таки вирішили про те, що королівство Литовське буде створене. Тоді була досить така важлива, ну важливо, гостре питання стояло про незалежність Литви від польської корони. І на наступний рік домовилися, що в Вільнюсі буде коронація Вітовта. Але не склалося так, як гадалося, і корона, яка була виготовлена для Вітовта, її перехопили політичні противники, порубали її навпіл, корони немає, ну, за легендою. І все. І Вітовт наступного року вже пішов з життя через старість, він був досить похилого віку, і такі от надії про Литовське королівство не змогли відбутися. Не реалізувалися. Це така дуже цікава історія, яка вводить історію України в цей спільний литовський, великокнязівський контекст. І такого
чогось подібного такого в інших містах України точно немає. А скажіть, будь ласка, можливо, десь біля вас зараз є книжечка, щоб показати хоча б, як вона виглядає? І таке наступне питання. Скажіть, які історії, а можливо, яка епоха виявилась найбільш емоційно складною для опису і чому? Найбільш емоційно складною, безумовно, виявилося 20-те століття, ну, тому що в 20-му столітті було дуже багато різних трагедій, катастроф, була Друга світова війна, був Голокост, були ті всі трагедії, війни, і тому про це писати складно. Є ще один момент, що 20-те століття – це, в принципі, люди, які… Ми самі народилися в 20-му столітті, там наприкінці, чи хто коли, і ми… Якби люди тієї епохи, з тієї епохи є наші батьки, наші бабусі, дідусі, прабабусі, прабатьки. І тому всі ці їхні життєві історії, це ніби є частинка твоєї власної історії. Ти пропускаєш її або крізь призму родинної, наприклад, історії, або ти просто спілкуєшся з безпосередніми свідками тих трагічних подій. І ну, ти, коли про це пишеш, ти не можеш абстрактно до цього ставитися. Обов'язково якась частинка проходить через тебе, через твої емоції. І ти ніби набагато, це набагато ефектніше, ти проживаєш, набагато краще та емпатія працює з живими людьми, яких ти бачив, ніж, наприклад, писати про людей, які жили в 15 столітті. І це настільки віддалено від нас, і здається для когось абстрактним, хоча я вам скажу, для людини, яка досліджує багато років історії, навіть події 500-річного минулого можуть бути досить такі емоційно сильні, емпатичні, і їх можна проживати так само, як з людьми 20-го століття, з якими ти або брав інтерв'ю в них, або спілкувався, чи просто розумієш їх, тому що це геть дуже близько до тебе. Тому, в принципі, 20-те століття, воно таке найбільш бурхливе, найбільш сконцентроване, найбільш зжате на події, на емоції світового масштабу. І тому дійсно про 20-те століття писати, ну, по-перше, складно, по-друге, це і інколи буває невдячна справа, тому що ти пишеш про людей, які і самі в той час жили, і вони кажуть, тут трошки не так було, нас трошки не така історія. Ну, різні є такі моменти, це досить цікаво. Книжки, на жаль, під рукою зараз немає, щоб показати вам. Ну, немає. Пане Олександре, давайте тоді поговоримо далі. Як змінилося, хочу спитати у вас, саме ваше особисте сприйняття Луцька після того, як ви досліджували його історію стільки років? Я вам скажу тако коротко. Я як в процесі дослідження цих впродовж років, я точно зрісся з Луцьком. Я ніби став, ну, для мене місто – це от місто, я можу сказати, що Луцьк – це я. Я не відділяю його як щось така окрема явище, чи окрема сутність, чи просто місто, де я живу. Ні, це не місто, де я живу, це і є частинка мене, це і є я. І тому, а так, є, так можна сказати тільки про ті речі, про тих людей, яких ти пізнаєш, які стають тобі відомі. Не можна любити і не можна вважати своїм те, чого ти не знаєш. І коли ти в процесі років пізнаєш історію міста, історію його вулиць, будинків, людей, подій і так далі, то воно, звичайно, стає тобі дуже-дуже близьким. І Луцьк трансформувався за цей період для мене таким чином, що я набагато краще став його розуміти. Я розумію, що це є, ну, той ґрунт, на якому я стою, і в прямому, і в переносному значенні. Тому що це місто, де я виріс, хоча були періоди, коли я в ньому не жив, я, наприклад, освіту здобував в Києві. Але, до речі, це навіть і допомогло краще любити Луцьк, тому що на відстані краще розумієш і починаєш насолювати за ним. Це такий цікавий ефект. І, ну, сьогодні Луцьк – це місто, ну, для мене це місто, яке є просто частиною мене. І це для того, хто пише, це досить така окрема специфічна сутність. Так, ну, коротенько, якщо можна, скажіть, де можна придбати вашу книжку? Книжку можна придбати в будь-якому інтернет-магазині, просто достатньо загуглити її назву, моє прізвище, і видає просто десятки посилань.
Так само я знаю, що є в деяких паперових книгарнях, наприклад, в книгарні є. Ну, загалом через на сайті видавництва «Віхола» так само можна замовити. Тобто, ну, проблем немає. Достатньо загуглити і будь-яким способом обрати зручний для вас сайт і там і замовити. Всім, хто захоплюється історією України, всім, хто збирається у відпустку в Луцьк, зокрема, радимо придбати примірник. Нагадаємо, з нами на прямому зв'язку був український дослідник, журналіст, краєзнавець і автор книжки «Луцьк. Тисяча років життя та історії» Олександр Котис. Дякуємо.